Hello and welcome back, everybody. Did some adjustments on the PC audio, testing it out and doing my lesson while doing it. So let's just get into it. Let's talk about the arts. Це мистецтво. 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 Мистецтво вільне. Мистецтво війни. Мистецтво війни. Це не мій стиль. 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 Це не мій стиль. It is not my style. Який стиль? Який? Стиль. Стиль. Який стиль? Який стиль? Я люблю класику. I like classics. Класику. Easy one. Ви любите класику? Ви любите класику? Які стилі ви знаєте? Стилі. Які Стилі. стилі ви знаєте? Які? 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 What styles do you know? Стиль. Стилі. Сучасний театр дуже цікавий. Сучасний. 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 Modern theater is very interesting. Цікавий. Сучасний. Сучасний театр дуже цікавий. Сучасний театр дуже цікавий. Цікавий. Oh, dyslexia for the lost. I think I even said out loud is. Підлітки люблять сучасний одяг. Підлітки. Підлітки люблять Люблять сучасний. сучасний одяг. Підлітки. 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 Підлітки люблять сучасний одяг. Сучасний. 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 Постмодернізм. Yeah, that is like super easy one. Once you learn the alphabet, because it's literally postmodernism. Стилі. Really styles. Зазвичай. Зазвичай. Usually. Ліворуч. Ліворуч, left. Діти. Діти. Children. Рідко. Рідко. Що ви думаєте про сучасне мистецтво? Okay, too fast. Що ви думаєте про сучасне мистецтво? Що ви Ви думаєте? думаєте? I forgot the rest already. Що ви думаєте про сучасне мистецтво? Про Сучасне мистецтво. Що ви думаєте про сучасне мистецтво? Цей фільм – класика кіно. This film, classic theater.
Цей фільм – класика кіно. Цей фільм – класика кіно. Фільм. Цей. Цей фільм – класика кіно. Цей фільм. Сучасна музика, сучасне кіно, сучасний театр. Сучасна музика, сучасне кіно, сучасний театр. Сучасна музика. Театр. Сучасна музика, сучасне кіно, сучасний театр. Сучасне кіно. Сучасний театр. Okay, this is the use cases, one of the use cases. It doesn't sound that different to me. Сучасна музика, сучасне кіно, сучасний театр. Сучасне. Сучасний. Музика. Сучасне. I think that's the right one. Nope, I had it right the first time. Сучасний театр дуже цікавий. Modern theater is very interesting. Сучасна музика, сучасне кіно, сучасний театр. Музика. Сучасне. Сучасний. Сучасна музика, сучасне кіно, сучасний театр. Кіно. Сучасний. Театр. Yeah, they sound very, you're like the difference of the na and ni and ni. It's very minute and very hard for me to pick up. Percent seems to be a common thing. Let's do another lesson here just to get... Дві виставки. Дві. Виставки. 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 Two exhibitions. Виставки. Мені треба купити фарбу. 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 I need... Купити. Художники люблять це місце. Художники. Художники. Художники люблять це місце. Художники. Художники is artist. Художники. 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 Художник. Artist like this place. Це моя студія. Я працюю тут. This is my studio. Студія. Another one of those ones is... Студія. Я працюю тут. I work here. Ти знаєш, як малювати стілець? Малювати? Малювати. Do you know how to draw? Стілець. A chair. Стілець. I couldn't remember that one for some reason.
Його картини зараз у галереї. Його картини. Картини. Зараз галереї. Картини. His paintings are now at the gallery. Studio. Студія. Студія. Червона фарба, чорна фарба. Червона. Фарба. Чорна. Фарба. Painting. Картина. Картина. Художник. Художник. Артист. Мало. Little. Мати. Mate's mother. Зазвичай. Зазвичай. Студія. Студія. Ці хлопці працювали добре. These boys worked well. Малювати. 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 Хлопчик. Хлопчик. Ой. Гурт. That one I don't know, but I know it's not far and I know it's not almost. So, band. Майже. Майже. Далеко. Майже. Ця галерея не у Києві, а у Одесі. Окей. Ця галерея не у Києві, а у Одесі. Окей, I'm gonna need this one slower. Ця галерея не у Києві, а у Одесі. The really short sounds kill me. Це галерея не у Києві, а у Одесі. Ця галерея не у Києві, а у Одесі. Студія. Дівчинка. Дівчинка. Хор. I'm gonna say that. Хор. That's choir. Поганий. Борода. Борода is beard. Поганий. Поганий. Це його перша картина. Перша. Картина. Це його перша картина. Перша. Перша. Це. Shoot, I can't remember. Виставка. Виставка. Okay. Will be. Буде. Влітку. Це. Дуже. Цікава. Виставка. Oh, I forgot to. Це. Була. What, you know, was or. Yeah. Дуже цікава виставка. Це була дуже цікава виставка. Виставка. Okay. So yeah, you guys are getting mistakes and all. And
you know, I could be embarrassed and cut it out and redo the lesson or whatever, but mistakes are how you learn. So don't be afraid of your mistakes and just keep on learning. And hopefully the sound turns out okay on this one. Oh, I got my 10 gems. And kept my rank up there. And that's the end of the two lessons. And I'll see you guys tomorrow. See you folks tomorrow. Have a good one. Stay safe, everybody.